Ще один заклад фастфуду планують відкрити у Тернополі. Тож ми запитали у тернополян, чи харчуються вони фастфудом і чи вважають доречним відкриття такого закладу в місті. Відповіді дивіться у сюжеті. Ні, стараюся не ходити. А вважаєте, потрібні Тернополі такі заклади? У нас є, я наскільки знаю, чікінхат достатньо того, хто хоче, той собі туди піде. По-перше, я там був пару разів, і черги там такої немає. Якби люди хотіли б харчуватися в фастфудах, то видно було б по черзі. Там теж є різноманітні такі меню, страви. Ні. А чому? Ну, це для мене шкідлива їжа. Я таким не харчуюся. Вважаєте, не потрібно закладів? Ну, для мене ні. Ну, не знаю, є багато думок, але ну, моя думка така. Зрідка буває. Мені здається, зараз в теперішніх швидких умовах життя всі харчуються час від часу фастфудом. Чи вважаєте ви доречним відкриття ще одного закладу фастфуду в Тернополі? Залежно в якому місці. Зараз в Тернополі є, як на мене, два основних заклади фастфуду і декілька маленьких. Залежно, який це заклад буде і який сервіс, яке обслуговування, який стиль. Ні. А чому? Тому що я не вважаю, що це добре, тому що це, на мою думку, погано впливає на здоров'я людини. І від того може виникнути всякі хвороби, озоріння та як, і таке інше.